Цьогорічна осінь дозволила енергетикам не згортати вуличних робіт, розпочатих у теплу пору року. Відчутних морозів ще немає, тож можна без перешкод займатися прокладанням кабелів та іншими будівельними роботами. Великі плани на поточний 2017 рік мали у Хмельницькому міському РЕМі. І тепер, каже його очільник, можна вже підсумувати. Заплановане вдасться втілити в життя до закінчення календарного року. На протязі 2017 року компанія далі продовжувала розбудовувати мережі 10 кВт від підстанції Прибузька. Це як будівництво нових мереж, так і інтеграція новозбудованих мереж 2015-2017 році до існуючої мережі міста. Так, в 2017 році на різній стадії виконання, але з обов'язковим виконанням до кінця року є будівництво лінії 10 кВт від підстанції Прибузька, а саме до РП-7, це так звана східна виставка, до РП-20. РП знаходиться на пересіченні вулиць Зарічанська і вулиці Перемоги. Це також з'єднання новозбудованого РП-60 по вулиці Прибузькій з РП-2. Центр міста біля стадіону РП знаходиться. РП-60 з ТП-53 – це також центр міста по вулиці Староконстантинівське шосе. Також в 2015 році було побудоване РП-61, яке інтегрується, розташоване по вулиці Проскурівського підпілля біля поліклініки МВС. Також воно інтегрується до мережі 10 кВт, а саме побудована лінія 10 кВт до ТП-58, це вулиця Шестакова, до ТП-220 і до РП-24. Таке сполучення таємничих абревіатур на кшталт РП, ТП та інших, звісно ж, зрозуміли лише спеціалістам. Але що це дасть, Сергій Олійник пояснив цілком доступно. Що дані будівництва нам несуть? Це фактично об'єднання мереж і з'єднання ліній 10 кВт від підстанції Прибузька до підстанцій існуючих 110 на 10 кВт. Це і центральна, це Дубова, це термопласт-автомат, це підстанція Заріччя. Крім того, планується будівництво нового РП по вулиці Свободи і відповідно будівництво ліній 10 кВт і відповідно будівництво двох ліній 10 кВт, які мають його живити. Місце РП вибрано таким чином, щоб його легко можна було інтегрувати в існуючу мережу і приєднати до мереж 10 кВт від підстанції Заріччя. Нагадаємо, підстанція Прибузька у Хмельницькому – це енергетичний об'єкт нового покоління, який нічим не поступається західноєвропейським аналогам. Тож усе це будівництво нових ліній та реконструкція вже існуючих мають на меті одне – поліпшення надійності та якості електропостачання нашого обласного центру. Також планується встановлення нового розвантажувального ТП на мікрорайоні Старе Литовище, теж досить проблемний масив, скажімо так, і по якості електроенергії, і по кількості відключень. Хотів би звернутися до споживачів, щоб вони з розумінням відносились до роботи колективу Хмельницького міського РЕМ, оскільки, да, дійсно, в нашій роботі бувають і відключення, і скарги, і таке інше, але за кожним відключенням завжди стоїть повторне включення, і не завжди воно буває в хорошу погоду, досить часто це буває і вітер, негода, мороз, досить часто це буває і нічний період доби, і завжди працівники збираються по команді диспетчера, і вночі ми відновлюємо то електропостачання. Прокладати нові підземні кабелі у Хмельницькому справа нелегка, адже місто фактично оплутане підземними мережами, що несуть городянам воду, газ, тепло і, звісно ж, електроенергію. Тому такі земляні роботи нерідко потребують від енергетиків ювелірної точності. Ми знаходимося на даний час на місці виконання робіт по прокладенню кабельної лінії з РП-24 до РП-5, місто Хмельницький. Дана кабельна лінія дасть можливість набагато збільшити надійність електропостачання споживачів міста Хмельницького.
Роботи виконуються приватним підприємством «Тювік» місто Львів. До споживачів, які будуть заживлені з даної кабінної лінії, знаходяться школи 16, 17, міська рада, обласна рада і інші споживачі міста Хмельницького. Ви бачите, які є проблеми з прокладенням кабінної лінії в зв'язку з великою кількістю комунікацій. То всі роботи по прокладенню кабінної лінії виконуються вручну. Механізми тут задіяні тільки на малій кількості робіт. Крім того, усі земляні роботи на міських вулицях енергетики намагаються проводити із мінімальним дискомфортом для городян. Всі переходи через дороги, через тротуари, всі бруківки виконуються методом прокола. Найбільший прокіл через дорогу виконано в районі вулиці Соборна, який становить більше 70 метрів. Хотів би подякувати Хмельницькому міському голові, заступнику міського голови, Семчишину Олександру Сергійовичу, заступнику Хмельницького міського голови Нестеруку Анатолію Макаровичу, керівникам управління ЖКГ, управління екології і благоустрою. Ми завжди плідно співпрацюємо з колегами, як то водоканал, теплокомуненерго чи облгаз. Місто досить насичене мережами, але ми завжди знаходимо спільну мову, де куди ми маємо що, скажімо так, ті мережі побудувати. Досить часто вони перехрещуються чи проходять паралельно, але знаходимо спільну мову. Звичайно, всі ці роботи можна було би значно пришвидшити, якби не фінансові обмеження. Тому енергетики з обережним оптимізмом чекають запровадження давно обіцяного стимулюючого тарифоутворення. Зараз обговорюється тема стимулюючого тарифу. Я надіюся, що він буде введений все-таки в 2018 році. Сам принцип дії даного тарифу, він як стимулює енергопередавальну організацію виконувати свої обов'язки і взяті на себе зобов'язання, так і стимулює інвестиції в енергетику. Зовсім недавно, навесні цього року, ім'я поета Ігоря Курильова зазвучало на Хмельниччині. Маючи за плечима вже чималий життєвий і творчий шлях, він встиг реалізуватися в гранях, дотичних до поезії, але не в ній самій. Багато років Ігор Курильов працював концертним адміністратором, організатором і продюсером вдалих музичних проєктів. Але на власну поетичну стезю відважився ступити лише недавно, коли став зрілим митцем і чоловіком. Перша його збірка «Флейти на вітрах» могла би згубитися серед сотень інших поетичних доробків, бо, як відомо, лише бездарність пробивається сама, а талантові треба допомагати. На щастя, справжні шанувальники високого слова не пройшли повз його творчість. Зокрема, подолянам її відкрили завдяки сприянню ПАТ «Хмельницького Обленерго». А тепер, майже під фінал року, це знайомство отримало продовження. На перший погляд – випадкове, та насправді закономірне. Просто поезія автора лягла на серце подільському композитору, народному артисту України Миколі Балемі. Сьогодні для вас сюрприз. Якось мені поет Ростислав Балема приніс пару віршів Ігора Курильова. Я не скажу вам так часто, я коли прочитав, мене дах трошки поїхав. Абсолютна витонченість слова та абсолютна співзвучність поезії творчій хвилі композитора утворили своєрідний мистецький резонанс. Так за недовгий час народилась сюїта із семи частин – «Флейти на вітрах Карпат». Ніяк не долею.
впало все – обдарування поета і композитора, натхненна робота оркестру, високий мистецький штип соліста Степана Дробота та філігранна майстерність хору. Одне слово, Державний академічний козачий ансамбль пісні і танцю «Козаки Поділля» подарував того вечора присутнім нове творче диво, а найбільше приємно здивував самого поета. Коли нещодавно мені зателефонував Микола Балема, я чуть не втратив свідомість. Я просто не міг зрозуміти, як на мої вірші можна написати музику. Казати, чи я задоволений, чи ні, я просто зворушений. Для мене це просто сьогодні таке откровення. Знаєте, що я навіть і не вірив в те, але кажу, що у Господа Бога немає нічого неможливого. І воно відбулося. І я просто кажу, що я безмежно ще раз вдячний Миколі Балемі за те, що він, по-перше, створив таку талановиту музику, а по-друге, що він справжній патріот і справжня одержима людина. Робота над сюїтою просувалась напрочуд швидко і невимушено, каже композитор. Так буває, коли знаходиш свого поета і свою поезію. Я довго не працював. Я просто вибрав, що мені треба, так, таку невелику, скажімо, річ, сюїту. Там можна писати ще ваші вірші, симфонії, ораторії. Там можна писати багато музики різнопланової, різножанрової. І я вам вдячний, що ви мене так по-своєму запалили, знаєте. У мене взагалі музика на вірші різних поетів абсолютно різна. Тобто абсолютно різна. З вами вона от така вийшла, бачите. Така, я би сказав, благородна, глибоко духовна, і оптимістична. Перше спільне дітище вийшло гарним. Тепер обидва виношують нові творчі плани і сподіваються на продовження того, що мало такий плідний початок. За 5 років, відколи на сайті Обленерго з'явилась така послуга, як особистий кабінет побутового споживача, там зареєструвалося вже близько 50 тисяч абонентів. Та це лише 10-та частка від усіх споживачів. Отож, щоб заохотити своїх клієнтів до використання благ цивілізації, Хмельницьку Обленерго започаткувало безпрецедентну акцію. Що є собою така акція? І хто буде приймати участь в акції? В акції в нас буде приймати участь будь-який побутовий споживач. Це зараз ми говоримо тільки про побутових, про населення споживачів, який зареєстрований у нас в сервісі особистий кабінет побутового споживача, який хоча б раз протягом цих 3 місяців здійснив оплату за спожиту електроенергію через цей сервіс. На День Святого Миколаєва ми плануємо провести розіграш призів. Серед цих призів 3 основних призи – це подарункові сертифікати на придбання чи побутової техніки, чи інших необхідних в побуті речей. А також це планується 45 поповнень від компанії в сумі 200 гривень поповнень особових рахунків, а також 20 споживачів, які також будуть переможцями цієї акції, їм буде безоплатно за кошти компанії замінені прилади обліку з звичайних на Бозоні, ті, які дозволяють сьогодні у нас економити. Шановні батьки, 17 жовтня в онлайн-магазині на сайті ПАТ «Хмельницькобленерго» можна придбати путівки до дитячого оздоровчого містечка Джерельце, що в селі Жилинці Ярмолинецького району, на наступний літній відпочинковий сезон. Ще цікавіша та різноманітніша програма, ще смачніше та поживніше харчування, ще більше особистого простору і комфорту, турботи та піклування кожній дитині. При цьому вартість путівки на 21-денний заїзд залишилася незмінною – 7 850 гривень. До того ж, ви зможете суттєво заощадити, якщо придбаєте путівку заздалегідь. З 17 жовтня до 30 листопада діє знижка 20% від вартості путівки. З 1 грудня до 31 грудня – знижка 15%. У січні 2018 року – знижка 10%. У лютому-березні 2018 року – знижка 5% від вартості путівки. Подбайте про чудовий, незабутній літній відпочинок ваших дітей уже зараз.